Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Сьогодні будемо говорити про те, як безпечно організовувати благодійні збори для військових. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії комунікаційниця 13-ї бригади оперативного призначення Нацгвардії України «Хартія» Олена Тотель. Вітаю вас. Добрий день. Пані Олено, в чому ж може бути взагалі небезпека при організації благодійних зборів, як для військових, цивільних, так і волонтерів? Якщо ми говоримо про саму організацію зборів, тобто коли ми організовуємо збір, тут є небезпека в тому, що можуть випадково відкрити ті дані, які несуть деяку, скажімо так, безпекову загрозу. Які мають бути конфіденційними, по суті. Так. Якщо ми говоримо про збір там, для цивільних людей, це може бути, до прикладу, шахрайський збір. Тобто, коли донатори відправляють свої гроші, ну, на жаль, не дуже чесним людям. Тобто, наживаються на цих зборах. Так. Якщо говорити про основні аспекти, про що знати треба в основному, щоб безпечно та ефективно зробити збір? От як правильно це робити? Якщо ви військовий і вам ваші рідні, близькі, колеги, знайомі організовують збір, перш за все переконайтеся, що ваші дані коректно вказані. Буде супер, якщо ви не вказуєте там бригаду підрозділу, оскільки це збір конкретно на якісь ваші потреби. Тобто ви можете сказати, що ви військовослужбовець, що ви проходите службу, що ви захищаєте країну. Бажано не вказувати місце дислокації, оскільки це теж може нести загрозу, ця інформація, не допомагайте ворогу таким чином. В принципі. Тобто, що має бути вказано взагалі, щоб не порушити оцю конфіденційність? Вказуйте конкретно, на що збір, мета, тобто, яка сума необхідна, і для кого цей збір. Тобто, якщо це конкретно для якогось конкретного військовослужбовця, то це збір для нього, і так і вказувати. Це в ці дані можна говорити. Якщо це збір для підрозділу, те саме. Ми можемо вказати, що це, до прикладу, там автівка чи дрон для певних людей. Не вказуйте, що це терміново для всіх збройних сил, чи для всієї Нацгвардії, чи для всієї бригади. Це ж, ну, по факту це не так. Так. От, ну, і це дійсно викликатиме підозри в тих, хто буде залучатись на допомогу, на збори. А як можна взагалі переконатись, що зібрані кошти, от якщо збір уже організували, зібрали, що ці кошти для військових дійсно використані будуть за призначенням? Адже ми знаємо, що багато, ну от як ви зазначили, шахрайських схем, так, і кошти йдуть не туди, куди б хотілося. По-перше, якщо ви цивільна людина і ви обираєте, якому збору допомогти, бажано обирати тих, кого ви вже знаєте. Тобто це якісь перевірені волонтери, яким ви вже донатили, яких ви можете прослідкувати звітність, що вони вже допомагали, як, чим вони допомагали. Це, звісно, великі фонди. Тобто якщо ви не впевнені в якомусь зборі, ви завжди можете пожертвувати гроші великим благодійним фондам, які мають досить довго вже свою репутацію і точно допомагають. Все інше на ваш страх і ризик. Тобто все одно довіряй, але перевіряй, можна сказати. А чи є способи, щоб запевнитись у справжності благодійного збору? От якщо ви сказали, що зазначається там ім'я, прізвище, яка частина там військового і на яку ціль, так? А от щоб досконально переконатись в тому, що це дійсно той збір, на який зазначено в дописі, припустимо. Ну, на жаль, таких якихось механізмів, щоб от чітко перевірити, мабуть, не буде, окрім як звітності. Тобто ви слідкуєте за тим збором, на який ви задонатили, і щоб були придбані ті речі, на які ви донатили. Тобто на які було відкрито збір, те і військові отримали. Тобто в такому випадку чекати лише на звіт про збір, який йшлося. Так, але знову ж таки, якщо це благодійні, якщо ви донатите благодійному фонду, благодійний фонд завжди має документи і абсолютно прозору звітність. Ви можете знайти її або на їхньому сайті, або на їхніх сторінках в соцмережах. Ви можете у них запитати всі ці документи, вони мають вам надати, бо шахраї, вони бояться таких питань, оскільки вони можуть їх не пройти. Всі інші благодійні фонди і волонтери, ті, хто працюють і дійсно допомагають, вони будь-яких питань не бояться і можуть пройти будь-яку перевірку.
Щодо документів та особливо там доказів якихось, так, що це достовірна інформація, буває так часто, що брат чи сестра, рідна людина, якого на фронті знаходиться, захищає нашу батьківщину, вирішує оголосити збір їй на допомогу. І дописи ширить по соцмережам. Як, от, які їй треба, можливо, докази мати при собі, щоб цей допис опублікували, довірили цій людині, можливо, там волонтерське посвідчення треба звідкись там брати, або якісь підтвердження того, що ця людина дійсно служить в цій частині і їй необхідне це те чи інше спорядження для збору. Дивіться, якщо ви військовий і ви просите когось зі своїх рідних, близьких організувати вам збір, зібрати на щось, вам не потрібно їм надавати якісь документи у вигляді військового квитку чи там ще якогось підтвердження, бо оскільки вони і так знають, що ви військовий, і вони знають, на що саме вони вам збирають. Якщо ми говоримо про цивільних людей, до яких звертаються військові, якщо ви не знаєте особисто цих військових, ви можете в них запитати військовий квиток, але публікувати його не треба, оскільки це особисті дані військовослужбовця, це теж, скажімо так, тендітна інформація. Чи треба взагалі запит від бригади про ту чи іншу допомогу, щоб зробити збір, організувати? Якщо ми говоримо про допомогу цілому підрозділу у цілій бригаді, звісно, є запити, які підписані з печатками, вони офіційно надсилаються у благодійний фонд, для того, щоб благодійний фонд завдяки цьому запиту міг надати та передати певну допомогу. Але якщо ми говоримо про одну людину, одного військовослужбовця, ну, на жаль, частина, підрозділ, вони не можуть робити такі запити. Тобто, знову ж таки, покладатися тільки на себе і домовлятися особисто з фондами. А чому вони не можуть робити такі запити? Це якось уставом заборонено, чи якісь є норми просто? Ні, знову ж таки, причина полягає в тому, що це допомога одному конкретному військовослужбовцю, не цілій бригаді чи цілому підрозділу. Зрозуміло. Пані Олено, як ви взагалі оцінюєте нині роль волонтерів і цивільних у підтримці військових благодійними зборами? Наскільки вона зараз взагалі активна? Ми вже другий рік, у нас повномасштабне вторгнення. От ця ситуація з вашого боку, як виглядає? Звісно, враховуючи те, що іноді багато потреб, які складно одразу закрити, ми все одно потребуємо допомоги волонтерів і всіх небайдужих. На щастя, вже немає такої потреби в якихось дуже маленьких побутових речах. Зараз, я думаю, всі можуть це поспостерігати, активно збори ведуться на якісь великі речі. Автівки, дрони, прилади нічного бачення і таке інше. Це амуніція, яка, ну, на жаль, вона дуже швидко втрачається на фронті, і її потрібно постійно замінювати, і постійно замінювати дуже швидко. Тому є потреба в таких речах, і, звісно, це дуже допомагає. Дійсно, бо війна триває, потреби змінюються щодня, і потреби зростають. Пані Олено, як можна забезпечити конфіденційність військових, що отримують допомогу через благодійні збори? От ми на початку ефіру трошечки говорили, от щоб сам військовий не переймався за те, що десь інформація про нього може випливти далі. Знову ж таки, якщо ви військовослужбовець, краще звертайтесь до перевірених фондів, або яким ви довіряєте, або тих, кого ви знаєте, тобто волонтери, з якими ви раніше співпрацювали, або з якими співпрацювали там ваші побратими, знайомі, ну, тобто ті, хто можуть порекомендувати і точно можуть там підтвердити репутацію цих волонтерів або благодійних фондів. Скидати направо-наліво дані про своє місце служби, частину, підрозділ, краще цього не робити. Ну, це не можна навіть робити, так? Це військові знають з перших днів служби своєї. Іноді фонди запитують цю інформацію, тобто просто підтвердити, що це конкретний військовослужбовець, він служить в тій чи іншій військовій частині, але фонди чи волонтери, вони ніколи не публікують цю інформацію. Тобто вони її отримують за запитом у військовослужбовця, але не публікують. Дякую. За час війни, за час повномасштабного вторгнення, які випадки не зовсім безпечних благодійних зборів військовим зустрічаються? Можливо, знаєте такі приклади, ситуації, можливо, скарги десь надходили і щось чули? Особисто я не знаю, не зіштовхувалася з таким. Що можу сказати, перед тим, як донатити, якщо ви відчуваєте, що вам от терміново зараз треба задонатити і побачили якийсь збір, все ж таки краще передивіться. Якщо ви не впевнені в цьому зборі, все ж таки оберіть якийсь благодійний фонд великий і задонатьте туди.
Наразі наш благодійний фонд збирає на радіоелектронну боротьбу. Це прилади, які будуть дуже допомагати на фронті, збережуть чимало життів нашого особового складу. Тож можете задонатити туди. Які ще потреби є у бригади Хартії? Окрім цього збору. Мабуть, як і у всіх, тобто наші бійці можуть окремо збирати, до прикладу, там, собі підрозділом на автівки, або розуміють, що вони хочуть ще додатково дрона отримати. Їм не забороняється відкривати збори і купувати собі ці речі. А те, що стосується всієї цілої бригади, ну, складно сказати за потреби, бригада забезпечується, але слідкуйте за нашим фондом, там все буде. Дякую. На вашу думку, зараз для військових які збори найнеобхідніші є, які найчастіше цілі зустрічаються серед військових? Це прилади, які допомагають, скажімо так, виживанню на фронті. Дякую. Підсумуйте тоді основні поради для безпечної організації благодійних зборів, як для військових, так і цивільних. Перш ніж організовувати благодійний збір, переконайтесь, кому саме ви його організовуєте. Якщо це ваша знайома, близька людина, ви їй довіряєте, без проблем. Відкриваєте збір, перевірте, щоб ви не вказували якусь чуттєву інформацію з приводу цього військовослужбовця, його підрозділу або військової частини. Збирайте гроші і допомагайте. Якщо ви військовослужбовець, знову ж таки, ви особисто відкриваєте збір, переконайтесь, що ви не вказали чуттєву інформацію, яка може нашкодити вам, вашим побратимам і всій бригаді. Є порада не вказувати якихось неправдивих даних з приводу себе, бо це може нашкодити репутації і вашій, і підрозділу, і бригади. Будьте чесними, це завжди спрацьовує. Дякуємо. Разом до перемоги. Нагадую, ми сьогодні говорили про те, як безпечно організовувати благодійні збори військовим. В гостях нашої студії була комунікаційниця 13-ї бригади оперативного призначення Нацгвардії України «Хартія» Олена Тотель. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий та читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 123 4 854. До зустрічі в ефірі.